Хай молитвою преподобного Феодосія Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, також в своєму житті. Ми маємо багато шансів смирятися. Є такі, є людський закон, який підказує, що якщо тебе хтось образив, то мусиш йому віддати. Якщо віддаш вдвоє, то ти будеш добрий, а якщо втроє, то ще краще буде. А духовний закон каже, якщо тебе образили, то прости брату. І Бог тебе простить, і за твоє смирення дасть тобі благодать. Так що у нас сьогодні шансів дуже багато, тому що люди так збентежені, що вони самі не знають, що говорять, самі не знають, що вони роблять. І часом поступки такі, люди звершують, які вже не пристойно робити людині. Людина має бути з людською гідністю, вона не має падати до рівня тварини. Але все в житті буває. Тому, коли щось таке стається в житті, що нас образили, щось там відняли, зробили нам неприємне, ми повинні себе смирити перед Богом і подивитися на Бога. Тому що без Божого дозволу нічого у нас в житті не буває. Якщо Бог дозволив це зробити, то ми повинні це прийняти з любов'ю і простити тому ближньому, який це нам зробив. І тоді і наша душа буде смирена перед Богом і буде наповнюватися божественною силою і благодаттю.